Шостої чи міської ради. Магазині Тетяна на проспекті Злуки, ведеться господарську діяльність ФОП «Вівча», буфетів «Оренична», товариство «Збруч». Режим роботи затверджені. Нічний режим роботи зазначеним закладом не встановлено. На виконання розпорядження міського голови номер 398 про перевірку закладів торгівлі на території міста управління муніципальної поліції міської ради проведено профілактичну бесіду з власниками закладів щодо забезпечення тиші в громадських місцях, під час якої власники торгових закладів надали дозвільні документи на право роздільної торгівлі алкогольними напоями в вищевказаних закладах за адресою місто Тернопіль, проспект Злуки. Мешканці запевняють, що після вжиття алкогольних напоїв в магазині Тетяна чи буфеті Вареничний, які знаходяться на цьому ж проспекті, особи у стані алкогольного сп'яніння продовжують роздражатись у них під вікнами, створюючи постійний гамір, шум та бійки. Це все супроводжується тютюнопалінням. Нараз мешканці прилеглих будинків доводилось викликати поліцію. Мною направлено запит в Головне управління національної поліції.